Про це зараз нам розкаже Мар'яна Селюк, вона професорка кафедри терапії Української військової академії, лікарка-терапевтка. Ми вас раді вітати і бачити. Добрий вам день, пані Мар'яна. Добрий день. П'ятий етап вакцинації в Україні от стартував. Що це, по суті, означає для громадян України? Так, тепер є можливість вакцинуватися всім, а чи є можливість, до прикладу, обрати вакцину, якою би ти більше хотів, якій ти більше довіряєш? І що ви скажете про пропаганду і темпи вакцинації нині в нашій державі? Наразі дійсно нагальні питання, і перше, темпи зросли, і це не може не надавати оптимізму. Це завжди добре, коли ми робимо більше вакцинувань. Стосовно, чи може обрати на сьогодні пацієнт, в мене таких даних нема, скоріше за те, я маю дані, що все-таки вакцинуються тими вакцинами, які є наразі, ну, в тих закладах, чи це в Дії, чи це в поліклініці, але варто зауважити, що всі вакцини, які є на сьогодні на ринку, вони абсолютно дієві, і ними не треба боятися, що одною краще, іншою гірше. Однаково всі ефективні, ну, в певних межах. Звичайно, не може бути цифра в цифру, так? Але вони всі ефективні, і не потрібно перейматися тим, що ми ставимо акцент на якійсь одній вакцині. Ну, можливо, тут є такі питання, як подорожі за кордон, і, скажімо, якась вакцина поки що не визнається. Але це час покаже і зміниться. Вакцини всі хороші і варто вакцинуватись. Щодо пропаганди, ви знаєте, тут була дуже велика помилка в людства, коли почали антипропаганду дуже давно вакцин, дитячих вакцин, коли казали, що вони викликають різні, от аутизм, який був не так широко відомий в минулому сторіччі, зараз на початку цього почали казати, що деякі дитячі вакцини викликають аутизм. Потім це все, знаєте, спіднялося, що це некоректна конкуренція між виробниками, але вже це запущена інформація, і вона котиться, її треба якось десь зупинити. І зараз дуже треба потужно іншою такою лінією пропаганди і розказувати, що вакцини – це лише на користь. Ну, хоча б казати, що в свій час зупинили і чому, і різні-різні хвороби, що це медицина зупинила, це не ворожінням зупинилося, це не викатуванням каменю і не помолилися Богу. Це все зробила медицина. І треба на таких яскравих, конкретних прикладах людям розказувати, що на загал вакцина – це потрібна і корисна річ. І далі розказувати дійсно, що варто вакцинуватися. Скептиків, на жаль, ще досі багато. Хоча ми подолали певну таку, ну, скажімо, скептичний вал. Ми маємо зараз більшу довіру людей до вакцини, як до такої. Але оце скептичне відношення і зараз диференціювання вакцин, ця краща, ця гірша, якраз тут треба наводити приклади і тих досліджень, які зараз публікуються, які підтверджують все-таки ефективність. І також треба переконувати, що якщо навіть є ймовірність захворіти вакцинованій людині, то це не буде реанімаційний або стаціонарний пацієнт, це буде амбулаторний перебіг, до якого ми звикли, от так, як грип у нас зараз перетікає. І тому треба вакцинуватись в будь-якому випадку. Тут або ми зупинимо конкретному пацієнта, або все-таки він має бути легший перебіг. А на загал це зупинить розповсюдження такого страшного вірусу. Це так зване формування колективного імунітету. Пані Мар'яно, скажіть, зараз середина літа, люди поїхали по відпустках, хто де міг, бо всі втомилися від цієї пандемії, хочуть перепочити. Дехто може собі дозволити поїхати за кордон і поїхав, а в світі лютує дельта, я хочу нагадати, та, а цей ж там трохи, кажуть, потужніший і небезпечніший. Люди повернуться, я ось до чого, і очевидно, що на осінь ми можемо мати сплеск нової більшої кількості захворювань. Як сьогодні ота кількість провакцинованих людей здатна нам створити ось такий бар'єр для того, аби ми спокійно пережили осінь?
Ну, наразі сподіватися, що ми повністю поставимо на стоп розповсюдження коронавірусу ще зарано. Це не тільки ті, що відпочивають, бо ми завжди на них марикуємо, а це і от студенти, які поїдуть і повернуться, знов-таки різна локалізація вузів, да, різні, навіть в межах України. І, можливо, це людей зараз... просто так. Так, це міграція в різних форматах. І щоб сказати, що ми можемо 100% зупинити розповсюдження оцієї, або ну, прихід цієї хвилі, нам ж зарано. Знаєте чому? Нам не можна казати, заспокойтеся, все буде гаразд. Ми повинні бути, медицина готова. Медицина повинна бути оснащена ліжками, де підведений кисень, де є фахівці, і бути готовим до любої боротьби з любою з любим вірусом і наразі з новою формою коронавірусом Дельта, і зараз ще більш нові підходять. Але разом з тим треба більш широко вакцинувати населення. Я бачу, що і знаю серед своїх знайомих дуже багато зараз все-таки і повірили, і йдуть, і хочуть вакцинуватися. Але, на жаль, це крупні міста зараз все-таки трошечки ну, більш рушили вперед. Треба, щоб і люди з інших, от мені телефонують мої пацієнти, мої знайомі з дуже віддалених міст, і, скажімо, наприклад, це Закарпаття, і в них є сумнів, чи треба вакцинуватися. Але при цьому до них повертаються родичі, які вже живуть давно за кордоном, в Чехії, в Угорщині. Вони до них приїжджають зараз в гості, бо 2 роки їх не було. І тому ризик інфікування навіть в віддалених точках є. І тому треба, щоб це, ну, як можна більше людям розповідати про доцільність цієї вакцини. А чи можемо ми зупинити складне питання? Будемо сподіватися, що не так буде, як коли ми вперше штовхнулися. Ми все-таки трохи готові. Дякуємо вам дуже, пані Мар'яно, за те, що ви доєдналися. Мар'яна Селюк, професорка кафедри терапії Української військової академії, лікарка-терапевтка, до нашої розмови доєднувалася.